20 укриттів облаштовують у школах Запорізької області, з них 17 – в обласному центрі, аби діти змогли навчатися офлайн. Про це під час візиту до Запоріжжя сказав заступник міністра освіти і науки Андрій Сташків. За його словами, облаштовують сховище за рахунок державних коштів у співфінансуванні з міським бюджетом. Запорізька область отримала 35 мільйонів. Дякую місцевій владі за дофінансування. Те, що вони додали ще 40% до цієї суми, 20 укриттів всього на території Запорізької області. 3 в області і 17 в місті Запоріжжя. І наступному році ми очікуємо, що ще додатково буде виділено 2,5 мільярди на всю Україну. Поки що ми говоримо про школи, але також будемо і профтехи, заклади фахової передвищої освіти облаштовувати укриттями. Облаштовують укриття і у цьому навчальному закладі. Його директор Сергій Доновський каже, роботи розпочали у вересні. Наразі воно закінчується, і ми останні моменти вже там будівники, підрядники доробляють. На жаль, воно невеличке, воно на 200 осіб, відповідно до тих методичних рекомендацій, які наразі існують. Тому, в принципі, до 2 паралелі ми можемо там розташовувати. В школі навчається 1151 учень, тому нам треба подумати, щоб більшу кількість учнів залучити до змішаної форми навчання. Катерина, мати чотирикласниці, каже, готова відпускати дитину до школи, якщо там буде облаштоване сховище. Якщо буде обладнане укриття, то так, готова. Бо, перш за все, дитині потрібне спілкування з іншими дітьми.